Мої вітання, шановне панство. Ви на каналі Автозвук.UA. І сьогодні в нас в огляді будуть дуже потужні LED-лампи від компанії InfoLight. Модель називається S3. Далі ми протестуємо ці лампи в лінзованій фарі від Renault Megane. І також порівняємо їх показники з іншими лампами з наших минулих тестів. І не просто з іншими, а з найкращими лампами з наших минулих тестів. А поки що декілька слів про самі лампи та їх будову. В першу чергу, тут навіть по зовнішнім ознакам вже можна зробити висновки, що лампи в нас дуже потужні, тому що окрім активної системи охолодження, в нас є ще ось такі додаткові елементи, які застосовуються в лампах високої потужності для кращого теплообміну. Ми бачимо тут на торці мідну таку підложку під світлодіоди і ще дві мідні трубочки, які йдуть ось так от через весь корпус лампи до кулера. Також є ще ось тут додаткові такі вирізи. Знову ж таки, це все зроблено для того, щоб ефективніше розсіювалось тепло. Адже лампи дуже потужні, вони виробляють багато тепла, і для їх стабільної роботи, для того, щоб не падала потужність і не знижувався світловий поток, тепло потрібно швидко відводити від ламп, і лампи потрібно якісно охолоджувати. Корпус ламп в нас виготовлено з алюмінію, і також з алюмінію зроблено сам цоколь лампи. Зафіксовано все тут дуже так щільно, міцно і надійно. В принципі, я думаю, в процесі експлуатації ніяких люфтів ось тут в цоколі не має з'явитись. Кулер в нас має такий невеличкий захист від механічних якихось втручань. В принципі, більш-менш нормальний захист для кулера. Далі у нас йде дріт живлення. Він під'єднаний до корпуса лампи за допомогою ось такої проставочки. Також все зроблено надійно. Сам дріт має додаткову міцну захисну ізоляцію для того, щоб він не пошкодився в підкапотному просторі під час експлуатації ламп. Тут у нас драйвер. Він, на мій погляд, такий величенький, але з іншої сторони, якщо мова йде про потужні лампи, то в них зазвичай і такий немаленький драйвер. Знову дріт живлення в захисній ізоляції і стандартна контактна група під аж сьому лампу. Загалом до конструкції та будови ламп в мене не виникає ніяких зауважень. В принципі, нормальні лампи, якісно зроблені, якісно зібрані, з нормальною конструкцією і великою претензією на яскраве світло. Тепер поставимо їх в наш сферичний фотометр і подивимось, на що вони спроможні. При напрузі 13,6 вольт лампи стартують з максимальним струмом, який може видати схема живлення фотометра, 3,2, майже 0,3 ампер. Потужність 44,5 Вт, і вона в нас знову ж таки обмежена струмом. Якби був більший струм, була б більша потужність. І в автомобілі так воно і буде. Тобто в автомобілі лампи будуть споживати більше струму, адже там немає обмежень, і відповідно буде більша потужність і більший світловий поток. Зараз у нас на старті фотометр показує світловий поток 383 люмен, але тут є нюанс. Після позначки 3400 люмен фотометр починає показувати світловий поток ніби по другому колу. Тобто фактично в нас тут 3800 люмен, не менше. Ефективність розраховується з показника 383 люмен, і тому вона розраховується некоректно, як ми розуміємо. Колірна температура 6344 Кельвін. Через 5 хвилин при тому ж самому струмі і тій самій напрузі в нас залишилась незмінною і потужність. Світловий поток навіть трішки виріс до відмітки 414 люмен, і сюди потрібно додати ще 3400, і в результаті отримаємо приблизно 3800, що, як на мене, дуже серйозний і класний показник. На ефективність не дивимось, адже вона розраховується не зовсім правильно. Вона розраховується з показника не 3800 люмен, а всього 414. Колірна температура 6485 Кельвін. Тобто, в принципі, лампи дуже яскраві, і також можна відмітити їх дуже стабільну роботу. Це, мабуть, перші, можливо, ще були якісь лампи, які я просто не можу пригадати, які через 5 хвилин після роботи продемонстрували не менший, а більший показник світлового потоку. Тобто, це ще раз доводить, що вони дуже правильно сконструйовані, тут правильно підібраний драйвер і правильно зроблена система охолодження. Таким чином, навіть під час роботи лампи нормально охолоджуються і можуть довго тримати свої характеристики на якихось стабільних показниках. Ну і далі вже ми встановимо ці лампи в лінзовану оптику і подивимося, як вони світять. Ну що ж, дуже яскраві лампи, які в поєднанні з лінзою нам забезпечують і
якісне світло яскраве і ідеальну геометрію світло-тіньової межі. В принципі, завдяки лінзі вже у геометрії світло-тіньової межі важко знайти якісь недоліки. Тут все ідеально, і єдина проблема, яка у нас постійно виникає при тестуванні ламп в лінзі, це те, що лінза значно знижує освітленість, значно знижує світловий поток. Ну і, в принципі, тут ми вже будемо визначатись, наскільки сильно лінза впливає на можливості даних ламп. А так, в цілому, можна сказати, що світлова пляма досить яскрава, рівномірно залита світлом. Ну і також, в принципі, видно на чорно-білому знімку, що найяскравіша ділянка світлової плями якраз знаходиться в нас десь в межах між точками 1, 2, 3 і 4. А далі вже в нас йде таке менш яскраве, менш інтенсивне світло. Вищі лінії термінатора ніяких там паразитних плям або променів не видно. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 ми маємо освітленість 1617 люкс, точка 2 1485, точка 3 1300, точка 4 1173, точка 5, це у нас умовно водій зустрічного авто, тут у нас 75 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя, досить дивний показник, 228 люкс. Вище світло-тіньової межі в нас освітленість знаходиться в межах там, від 30 до 50 люкс. Тобто повна відсутність світла навіть на дистанції 4 метри. Те, що лампи не сліплять, видно ще по наступному спостереженню. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри і впритул можу спокійно на неї дивитись. Адже в нас правильно сфокусоване світло і якраз лінія термінатора в нас направлена трішки вниз. Вона розділяє мій тулуб на дві частини, нижня освітлюється, верхня повністю в тіні, на мої очі не потрапляють якісь паразитні плями, промені тощо. Я можу спокійно стояти впритул до фари і на неї дивитись. Відповідно, на дорозі ми будемо мати точно такий ефект. Тепер проведемо деякі порівняння. І для початку можемо порівняти, як світять LED-лампи InfoLight S3 в порівнянні з стандартними галогенками від Osram, також в лінзі. Тут ми бачимо, що перевага на стороні LED-ламп від InfoLight в усіх контрольних точках. Лампи від InfoLight світять краще, ніж галогенки. Є нюанс в контрольній точці 5, але він не критичний, що 75 люкс на дистанції 5 метрів, що 11,5 люкс на дистанції 5 метрів, в принципі, ні на що не впливають. Це не те світло, не ті показники, які можуть сліпити. Ну і також, в принципі, як ми бачимо, там в контрольній точці 6 в нас показники майже однакові, хоча, наприклад, галогенки, можливо, навіть трішки краще освітлюють узбіччя, ніж LED-лампи. Тепер проведемо порівняння з іншими LED-лампами з наших минулих тестів. Одними з найперших ми протестували LED-лампи ALED X-серії STR3, і вони поки що в нас в лінзі є лідером за показниками. Вони в контрольній точці 1 світять на 1200 люкс яскравіше, ніж InfoLight, тобто можна сказати, що майже в два рази. І по іншим контрольним точкам ми бачимо, що лампи від ALED також демонструють кращі показники, ніж InfoLight. В контрольній точці 5 при цьому у InfoLight світла більше, ніж у ALED. І в контрольній точці 6 лампи ALED світять у нас майже на 1500 люкс, тобто ідеально підсвічують узбіччя в той час, як у InfoLight у нас тут 228 люкс. Але для узбіччя цього також більш ніж достатньо. Тепер у нас є ще одні цікаві лампи. Це лампи Ideal F19. Вони також демонструють дуже серйозні показники, але ці показники вже схожі на лампи від InfoLight. При цьому варто зауважити, що у ламп Ideal світловий поток 2753 люмен, в той час як у InfoLight на світловий поток на 1000 люмен більше. Але
світять в лінзі ці лампи абсолютно однаково. Тут ми бачимо в контрольній точці 1 різницю всього-навсього в 3 люкс, яку можна сміливо списувати на похибку. Далі, дуже цікаво, в контрольній точці 5 у нас майже однаковий показник 75 і 74 люкс. І по іншим контрольним точкам ми бачимо, наприклад, що лампи від InfoLight трішки краще освітлюють ближню дистанцію, в той час як лампи від Ideal трішки краще освітлюють ліву частину світлової плями. Ну і також праворуч, в принципі, лампи від Ideal світять яскравіше, ніж InfoLight. Тобто InfoLight у нас краще освітлює ближню і дальню дистанцію, в той час як Ideal однаково яскраво освітлюють і дальню дистанцію, також ліворуч і праворуч від автомобіля. Ближче до бампера у Ideal трішки менше світла, ніж у InfoLight. Ну, в принципі, ще можемо глянути на контрольну точку 6, це підсвітка узбіччя. Тут лампи від Ideal у нас світять вдвічі яскравіше, ніж InfoLight. На жаль, при майже рекордних показниках освітленості даним лампам не вдалося завоювати, так би мовити, перше місце в наших тестах. Але в трійку лідерів вони все ж таки війшли. Показники у цих ламп дуже непогані і, в принципі, у нас ще є одні лампи, які я не показав. Це лампи від компанії Miche. Вони також в контрольній точці 1 в лінзі світять на 1620 люкс, але по іншим контрольним точкам там показники в 2-3 рази менше, ніж у цих ламп. Тому ось InfoLight S3, OLED і Ideal F19 – це в нас три лампи, які на сьогоднішній день в лінзі забезпечують найяскравіше і найякісніше світло. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!